Як ваші враження сьогодні? Ну, чудові. Я з великим задоволенням скупався і навіть скупався в морі. Ну, це для мене привично. Я практично до пізньої осені купаюсь. Так що враження. І ще при таких глядачах це цікаво. Ця акція, вона проводиться по всьому світу, і у вас було два варіанти. Або облитися і заплатити невелику суму для армії, або відкупитися, так би мовити, є такі, ну, такий спосіб, такі умови. А я вирішив і скупатися, і відкупитися разом. І кошти заплатити, і прийняти участь в цій всесвітній акції. Це, ви знаєте, це вже про це будемо пам'ятати довго, про це будемо говорити довго. Чи я, наприклад, буду пам'ятати, от такому-то році, на День міста, я приймав участь в акції, там купалися, обливалися і так далі. У вас така неочікувана була група підтримки, яка приїхала, це спортсмени з всієї України приїхали, ну, це вас підтримати? Так склалося, тому що в нас приїхала практично вся Україна, всі області, які приймають тут фестивалі, спортивному фестивалі, такому всеукраїнському. І вони проходять ці заходи, спортивні заходи проходять 3 дні, вони приурочені і до Дня нашого міста. І так зівпало, що от були ці люди, і я тут разом прийняли участь в такій акції. Всесвітні акції. Ну і головна ідея – це підтримка армії. Безумовно. Безумовно. Я думаю, що це і в нашому місті, і ті, хто приймав участь в цій акції. І я думаю, що це дуже-дуже сьогодні потрібно. На жаль, держава не може впоратися, сама держава не може утримувати, скажімо, ну не то, що армію, а може там не тільки приймають участь наші Збройні сили, а приймають участь і добровольці. Тому, безумовно, їм потрібна допомога і фінансова, і матеріальна. І ми стараємося все зробити, що зможемо в нашому місті. Бійці з Южного є? Були в АТО і мобілізовані? Ви як думаєте, яким чином? Ви знаєте, ми сьогодні говорили, і зараз будемо проводити зустріч з тими людьми, які безпосередньо приймали участь і приймають участь в АТО. І безумовно, ну така наша бюрократична система, що ми повинні отримувати якийсь офіційний документ, чи це з військомата, чи це з іншого якийсь документ для того, щоб ми могли в них витрачати бюджетні кошти. Це в плані тому, що ми маємо право покривати комунальні послуги, за них проплачувати і так далі. І я думаю, що все, що в рамках закону, ми обов'язково зробимо. Ну і що ви хочете побажати місту? Ну, безумовно, так, сьогодні таке свято, що наші жителі нашого міста дуже люблять це свято. Воно, може, сьогодні не таке помпезне, не з таким розмахом, як завжди, але ситуація така в країні, що ми не можемо собі дозволити витрачати якісь кошти, тим більше якісь бюджетні кошти, і робити якісь такі серйозні, крупні заходи. Але я хочу, безумовно, привітати всіх з прекрасним святом, з днем народження нашого міста. Хочу, щоб всі жителі нашого міста любили своє місто, робили все, щоб воно процвітало. І, безумовно, я впевнений, що нашого міста велике майбутнє. Це місто дуже молоде, йому сьогодні тільки 36 років. І ми зробимо все, щоб це було дійсно європейське, красиве, достойне місто.